Салат з кабачками. Кабачки нарізаємо на четвертинки і обсмажуємо на одній столовій ложці рослинної олії. Коли кабачки трохи підсмажилися, це приблизно 5 хвилин, видавлюємо до них чесник, перемішуємо. Додаємо 2 яйця. Одразу перемішуючи, робимо як скрембл. Коли яйця приготувалися, перекладаємо наші кабачки в тарілку. Солимо, перчимо, спеції не шкодуємо. Даємо кабачкам трохи охолонути. В цей час нарізаємо помідор і будь-яку зелень за смаком. Додаємо до кабачків, додаємо 1 столову ложку рослинної олії, перемішуємо. Салат одразу подаємо до столу. Салат виходить смачний, ситний, при цьому легкий. Підійде для тих, хто стежить за своїм харчуванням. Шматочки яєць нагадують м'ясо. Рекомендую спробувати. Смачного!